Вітаю вас в ефірі «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви прагнете перемагати та досягати цілей, то наша програма саме для вас. Отже, сьогодні ми дізнаємось. Let's do it Ukraine School Recycling – проект, що об'єднав всіх школярів Миколаєва. Як стати керівником у молодому віці? Знайомтесь, молодий, активний та успішний Сергій Гололобов. Віртуальна валюта та інтернет у рубриці «Успішна справа». Що таке звички? Як набути корисних звичок? Навчаємось разом в нашій академії успіху. Вирушаємо до Очакова. Свято-Миколаївський собор у рубриці «Сторінки історії». Нещодавно у Миколаєві стартував марафон роздільного збору відходів «Let's do it Ukraine School Recycling». У даному заході приймає участь усі 67 шкіл міста. Проєкт протягом 2 місяців буде проходити. Зараз у нас будуть тренінги, потім у нас будуть дослідження, домашні дослідження, шкільні дослідження, здача макулатури пластику та тетрапаку. І потім у нас буде стратегічна сесія, там, де ми будемо працювати над тим, як можна зменшити кількість відходів, які ми споживаємо. Як стати відповідальним споживачем? Ось 67 шкіл у нас запланували прийняти участь. І я сподіваюся, що на прикладі міста Миколаєва ми зможемо все ж таки випрацювати до нового року стратегію, як ми зможемо це реалізувати протягом 2 років на всій території України, в кожній школі, в кожній родині. Валерій Жуков, представник компанії, що є генеральним партнером проекту, поділився досвідом підприємства у сфері роботи з вторинною сировиною. Одним із засадів цієї політики є відповідальне ставлення до навколишнього середовища і до природних ресурсів. Ми працюємо системно. Протягом багатьох років ми неуклінно знижуємо обсяги споживання електроенергії, води, газу, інших природних ресурсів. І ми проводимо велику роботу, збираємо сировину, яка може бути використана, вторинну сировину. Можна сказати так, що є деякі успіхи, і ми більше ніж 97% наших відходів направляємо на вторинну переробку. Цим самим ми розгружуємо міські звалища, і тут цифри обчислюються сотнями тонн щорічно. Підготовка такого заходу потребує значних зусиль цілої команди. Тому ми вирішили познайомитись з активними миколаївцями, які розвивають цей проект. В першу чергу ми зібрали таку певну команду волонтерів нашого університету культури. Це було 15 осіб, які допомагали організовувати даний проєкт. Тобто в нас проводилась реєстрація. Це були люди, які допомагали нам в реєстрації, допомагали нам створити там кавопаузу, допомагали нам працювати в залі. Ну, була пророблена дуже велика робота. Богдан, скажи, пожалуйста, о важності цього проєкту для Миколаєва. Ну, важность этого проекта состоится в том, что мы уже не один год делаем акцию «Зробимо Украину чистую», и этот проект есть наилучшим продолжением этой акции, потому что теперь мы будем мусор не просто убирать с наших улиц, а теперь мы его будем и сортировать еще, и будут этим заниматься именно самые маленькие детки в школах. Поэтому этот проект очень важен для нашего города, и в будущем, я думаю, это придет к тому, что все-таки в нашем городе все начнут сортировать свой мусор. Тетяна розповіла нам, як саме буде реалізовуватися проєкт за її безпосередньої участі. Я буду працювати зі школами Миколаївської області, Миколаєва точніше, буду з ними проводити їм тренінги, буду допомагати їм в тому, що нам потрібно зробити наше місто чистим, щоб вони розуміли потребу цього проєкту, що їм потрібно допомогти нам власними силами, щоб ми змогли зробити всі разом цей, ну, наше місто гарним. Які ж враження від проєкту у самих учасників? Остап, учень 39-ї школи, залюбки поділився власними емоціями від акції.
Мені вчора дуже сподобалося, підняли дуже таку тему, яку вона зачіпала кожну людину. Підняли сміття на вулиці, підняли наш менталітет, як ми ведемо себе взагалі у світі. І як можна з цим боротися, з нашими проблемами. Тому я хочу донести і своїй школі, і навіть простим людям ті елементарні правила, як себе вести на вулиці, як доглядати за сміттям, як його сортувати, можна і як цим займатися, можна розказати кожній людині. Тому розкажу не тільки своїй школі, але й своїм друзям. Так розпочалася наймасштабніша акція сортування відходів в Україні. А ми будемо відстежувати хід реалізації проєкту. І вже незабаром зрозуміємо, наскільки він був вдалим. Сьогодні у рубриці «Хочу бути» ми дізнаємось, як у досить молодому віці стати керівником та досягти певних інновацій у сфері культури в Миколаївській області. Сьогодні ми познайомимось з Сергієм Гололобовим, який у досить молодому віці займає дуже важливу посаду у сфері культури. Він є завідувачем сектору культури Вітовської райдержадміністрації. Вітаю тебе! Добрий день! Досьє Сергій Гололобов, 28 років, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, лауреат міжнародних конкурсів читців, магістр державного управління, активний громадський діяч. Хочу сказати, що дитинство непосредственно моє було насиченим. Ще в молодші школьні роки, клас 3-4, я приймав участь в художественной самодеятельности, занимался в студии художественного слова Николаевского городского дворца творчества учащихся. Руководителем этой студии был заслуженный работник культуры, профессионал с большой буквы Кравцов Виктор Исакович. Он по национальности был евреем. И это давало некую пикантность ему как педагогу, и он прививал вот такие непосредственно нюансы, которые свойственны этим людям, в нашу деятельность, в нашу работу. Уже с юного возраста я принимал участие в районных конкурсах чтецов-декламаторах, в городских конкурсах, областных. И вот как-то так, по ступенечкам, именно вот начиная с художественного слова, с чтения стихов, я как-то вскарабкивался. И сейчас уже я являюсь лауреатом всеукраинских, международных конкурсов. Вот как-то интересно мне было еще в детстве непосредственно поэзия и стихотворение. Я вот в запое читал украинских поэтов. Мне необычайно нравился Франко, мне необычайно нравилась Леся Украинка. Мне необычайно нравились басни Ивана Крылова, которые дают возможность как-то игриво преподносить стихотворную форму. Будучи в молодом возрасте, да, я активно занимался непосредственно чтением, а потом как-то вышло таким образом, что я посчитал, что людям, которые поют, аплодируют гораздо больше, чем нам, чтецам. А мы затрагиваем не им колоссальные просто усилия. И я поступил в музыкальную школу, и мне было уже, где-то... Я уже заканчивал, наверное, школу общеобразовательную, вот где-то 9-11 класс в этот период. И я поступаю в музыкальную школу. И я был очень взрослым учеником музыкальной школы, и я заканчивал нашу третью музыкальную школу в городе Николаеве, заканчивал ее экстерном, то есть вот год за два, год за три. И там поступил на вокал. И вот как-то так начал совмещать и художественное чтение, выступая на сцене, и вокал. В студенческие годы я в 2005 году поступил в Николаевский филиал Киевского национального университета культуры и искусств на специальность культурно-досуговая деятельность и культурология. В то время как раз был такой период, открывали театральное направление. Я необычайно хотел подавать документы на театральное отделение, но в связи с тем, что не было такого обильного количества людей, его не открыли. И не открыли еще и до сих пор. И я поступил на очень близкую
специальность, ну, как мне казалось, театральное дело, это культурно-досуговая деятельность, культурология. Мне необычайно повезло с педагогами, которые, ну, меня любили, которых я необычайно любил и уважал. И вот моя специальность, культурология, дает возможность, ну, обхватить весь спектр культуры. Это не только, да, там, постановка мероприятий, не только там режиссура, а и непосредственно все. Мы там изучали необычайные дисциплины: онтология культуры, феноменология культуры, теория и практика культуры, элитарная культура, массовая, ну просто необычайно. Участь у конкурсах та фестивалях для Сергія звична стихія. Конкурсы, фестивали, в которых я принимал участие, они имеют широкую географию. Это были всеукраинские и международные конкурсы в таких городах, как Одесса, Херсон, Киев и необычайно Львов. Это конкурсы и фестивали, которые имеют комплексный такой характер, не только там чтецы. В основном я принимал участие как чтец-декламатор. Как вокалист, ну, гораздо меньше, потому что я этим позже стал заниматься. И в чтении, ну, я считаю, что я, ну, сильнее, чем в вокале. Герой розповів нам про те, як він вирішив стати завідувачем сектору культури Вітовської районної державної адміністрації. Когда я закончил в 2010 году университет культуры, я думал, куда идти учиться дальше. У меня было два варианта. Первое – это Академия руководящих кадров культуры и искусств в городе Киеве. И Национальная академия государственного управления при президенте Украины в городе Одессе. И зондируя почву, какие дисциплины, какие направления, то Академия руководящих кадров культуры и искусств, она напоминает наш университет культуры. То есть она не дает образования именно как управленец. А я уже думал, имея, ну, некие организаторские способности, что хотелось бы вот как каким образом воплощать свои идеи, свои чаяния, только будучи неким организатором-руководителем. Вот с этой позиции я смогу все воплощать, свои идеи, реализовывать свои планы, замыслы. И вот тогда пришло в голову мысль, что нужно идти, ну, управленцем по образованию, именно руководителем. И я необычайно горд, что я сейчас являюсь именно компетентным, профессиональным управленцем, руководителем. У меня в дипломе написано, что я магистр государственного управления. І наостанок декілька порад від Сергія з власного життєвого досвіду. Уважаемые друзья, на своем личном опыте хочу сказать, что в этом мире действует два закона. Первый – это инициативность. Если ты что-то хочешь сделать, и ты вокруг себя начинаешь вертеть эту машину под названием реализация какого-то дела, все будет складываться именно так, как тебе нужно. То есть инициатива превыше всего. И второе мое правило – это коммуникабельность. Если человек коммуникабелен, если он может найти подход к любому человеку, тогда все в этой жизни будет ладиться. Я вам желаю быть инициативными и коммуникабельными. А зараз ми познайомимось з експертом у сфері віртуальних валют. Для вас рубрика «Успішна справа». Сьогодні ми поговоримо про можливості для створення і розвитку бізнесу зі Станіславом Подіячевим, експертом у сфері віртуальних валют. Вітаю тебе! Доброго дня! Інтернет – це величайше изобретение человечества, причому пользуются благами от этого изобретения не конкретные корпорации, не конкретные люди, а большинство людей в мире. Это отличный инструмент для развития бизнеса. И, естественно, интернет изменил поведение людей. Мы по-другому отправляем почту, мы по-другому платим за покупки, мы по-другому ищем знакомства, ищем бизнес-контакты. В связи с этим, естественно, изменилась и среда предпринимательства. Я не скажу, что стало легче или стало труднее, просто потому что я продукт той эпохи, в которой я живу. Я не знаю, как там было 100 лет назад. Я точно знаю, что интернет дал возможности обычным людям выходить со своими идеями, со своими мыслями, со своими продуктами, выходить на глобальный уровень. Раньше основной проблемой было
отсутствие возможности принимать международные платежи в иностранной валюте при международной торговле. Сегодня эту проблему решает, ну, как минимум, биткоин, как минимум, цифровые валюты, которые доступны каждому человеку. То есть процесс от создания идеи до получения прибыли, он сокращается там, в разы. Если по обычной модели вам необходимо при наличии бизнес-идеи зарегистрировать предпринимательство или предприятие, пойти открыть счет в банке, затем нанять бухгалтера, который будет отчитываться перед налоговой о ваших, собственно, поступлениях. Если вы хотите свой продукт или услугу экспортировать, вам необходимо будет также получить разрешение от Нацбанка. Но сегодня вы можете просто зайти на сайт, установить биткоин-кошелек и продавать ваши продукты по всему миру. Как научиться бизнесу? Научиться бизнесу можно в случае, если человек этого очень сильно хочет. Начало или осознание вот собственной возможности сотворения чего-либо, вот с этого начинается все. Начинается бизнес, начинается творчество, начинается, ну, какая-то политическая деятельность. Когда человека учат, или родители, или друзья, или просто его жизнь учат, да, там абстрактно, понимать, что он сотворец. То есть он перестает быть объектом, он становится субъектом. И вот если у человека на жизненном пути появляется такой либо учитель, либо книга такая, либо просто так жизненные обстоятельства складываются, что он понимает и чувствует, что он сотворец, он может начать заниматься бизнесом. Чи ви знали, що важливою складовою успіху є звичка? Про корисні звички поговоримо у нашій Академії успіху. Ми продовжуємо навчатись успіху, і в цьому нам сьогодні допоможе психолог-викладач та тренер Анна Леонідівна Каськова. Вітаю вас! Добрий день! Як стверджують вчені, звичка є важливою складовою успіху. Скажіть, будь ласка, чи це так? І взагалі, яку роль відіграють звички у нашому житті? Аня, дуже важлива тема поговорити сьогодні про звички. Коли ми говоримо про когось, що він успішний, чогось досягнув, ми частіше за все відмічаємо те, що він робить інше, ніж інші люди. Чи змінив своє життя, чи не дав перевагу чомусь в своєму житті. Навіть дехто осуджує. А якщо подивитися уважніше, то звички є у кожної людини. Просто не всі над цим замислюються. Звички є фізичні, поведінкові, емоційні. Є на побутовому рівні, є на емоційному рівні, як я вже сказала, то тут треба подивитися, які звички є конструктивними, які можуть бути в алгоритмі успіху, а які є шкідливими. І не за своєю шкідливістю для здоров'я, а взагалі, які не працюють на цей успіх. Наприклад, сьогодні дуже велике захоплення вивченням іноземних мов, зокрема англійською мовою. Якщо ввести звичку кожного дня 15 хвилин, 30, але кожного дня вивчати англійську мову, то ми вийшли на те, що, дивіться, 365 днів, якщо по півгодини, то виходить, що біля 200 годин ми присвячуємо вивченню англійської мови. Якщо комусь сказати, що це треба таку програму виконати, людина скаже, ні, я не в змозі, в мене немає часу, але це ж звичка. Анно, ви тільки-но сказали про емоційні такі моменти. Скажіть, будь ласка, а чи можна на це впливати і як це можна робити? Дійсно, можна змінити і емоційні звички. Інколи ми чуємо від людини, що вона скаржиться, мене обурили, мене ніхто не слухає. І це викликає дуже такий негативний, емоційний, високий рівень у людини сприйняття. І йому здається, що він не може це, що це фізіологія, і змінити неможливо. Насамперед, це не так. Це є наша, як ми раніше вже говорили, інтерпретація самої події і безпосередня реакція. Але інтерпретувати, що відбувається,
І відповідним чином реагувати це якраз можна змінити. І якраз звички, як будь-який орган, як от фізичні вправи, можна тренувати. Якщо звичку формувати протягом 10 днів, а потім ще закріплювати, то вона входить на підсвідомість як алгоритм дій в будь-якій ситуації. І так можна, ну, ви знаєте, вже з досвіду за місяць можна сформувати 2-3 звички. Будь-яка звичка – це прийнятий шаблон поведінки. Є у нас якась потреба в чомусь, да? Або вказівка. Наприклад, зранку чистити зуби, вмиватися, хто каву п'є, хто ще щось, да? Така вказівка. Потім є якісь шаблонні дії, які ми звикли, ми навіть не задумуємося, чому це ми робимо. І якесь потім задоволення. Будь-яка звичка закріплюється тільки задоволенням. Я молодець, я красивий, я гарний, свіжесенький, йду там на роботу, на навчання, все. Що йдеться? Ми вмонтуємо замість одного шаблону інший. Ну, наприклад, з тією ж англійською мовою. Да? Замість того, щоб подивитися в інтернеті новини, випити зайву чашку кави, ми просто півгодини виділяємо на вивчення англійської мови. Або, наприклад, швидкість читання за певними техніками, методиками. Воно небагато, 15-30 хвилин. Змінили шаблон, по-іншому проводимо час, за 30 днів ми отримуємо інший алгоритм наших дій і бачимо, навколо нас змінюється ситуація. Змінюються наші відносини з оточенням. Нам надається перевага на роботі або в студентській групі. І, тобто, ця звичка, яка стає корисною, і вона безпосередньо діє саме на успіх. Тому оцей цикл звички можна в себе конкретно напрацювати, виробити, отримати. А оце якраз і буде частиною алгоритму успіху. Отже, створи новий образ дій та вияви, які звички тобі необхідні для власного успіху. Пізнаємо історію разом. Сьогодні за новою історичною цікавинкою ми вирушимо у місто Очаків. Ця пам'ятка архітектури була споруджена ще за часів Османської імперії. У 1492 році на місці сучасного Очакова кримський хан Менглі Гірей збудував фортецю Кара-Кармен. В кінці 15 століття вона відійшла Турції. Турки значно розширили фортецю і назвали її Ачи-Кале. Тоді ж на території фортеці була закладена мечеть. Взимку 1788 року російські війська під керівництвом Григорія Потьомкіна захопили Ачи-Кале. Згодом фортеця була зруйнована вщент. Єдина будівля, що вціліла після шторму в 1788 році – це турецька мечеть, котра знаходилась на території Гасан-Пашинського бастіону. В 1794 році мечеть була перебудована православними віруючими в церкву, що мала форму хреста. Їй дали назву Військовий християнський собор Святого Миколая або Свято-Миколаївська церква на честь перемоги російських військ при штурмі Очакова, що відбувся 6 грудня 1788 року в день Святого Миколая. Центральная часть этого здания – это бывшая турецкая мечеть. Впереди достроена колокольня. В 1960 році в соборі було відкрито на громадських засадах краєзнавчий музей. З 1966 року це військово-історичний музей як відділ Миколаївського краєзнавчого музею. В 1972 році в приміщенні храму було відкрито військово-історичний музей імені Олександра Суворова, який функціонував як самостійна одиниця. Влітку 2000 року музей перенесено до колишньої адміністративної будівлі в центрі міста. Приміщення Свято-Миколаївського собору на прохання віруючих було повернуто православній церковній громаді. З вами була Анна Ганжул та програма «Молодіжний клуб». До зустрічі на телеканалі «Миколаїв».